В Україні 9 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На Донбасі минулої доби бойовики 13 разів обстріляли українські позиції. Ворог знову застосував заборонену мінськими домовленостями зброю. Зокрема, окупанти гатили з мінометів 82-го калібру, а також із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Найманці били в районі Золотого 4 на Луганщині. Однак у штабі кажуть, противник вів вогонь поза межами ділянки розведення військ. Сьогодні на сході дві ворожих атаки. Ветерани-добровольці вивезли зброю з Золотого 4, про це повідомили у Нацполіції. Тепер на ділянці розведення військ на Луганщині є лише група неозброєних волонтерів, йдеться у повідомленні. Зокрема, у Золотому та Катеринівці діють 6 патрулів Нацполіції та пункт прийому громадян. А найближчим часом туди доправлять і нацгвардійців. Раніше район розведення військ відвідав президент Зеленський, просив добровольців полишити лінію розмежування. Ті проти розведення військ вважають це капітуляцією перед Росією. Усесвітні ігри серед військовослужбовців завершились у Китаї. Перше командне місце вибороли господарі змагань. Українські армійці фінішували десятими. Загалом в іграх взяли участь понад сотня країн. Здобуток наших військових – 33 медалі. 5 золотих, 13 срібних та 15 бронзових. Найбільше нагород у легкій атлетиці. Розписались у московському СІЗО, а весілля зіграли на батьківщині. Віктор Безпальченко – один із 24 полонених військових моряків. Після повернення на рідну Херсонщину одружився. Відвідали весілля і наші кореспонденти. Він служив у Криму, вона приїхала на курорт відпочити. Випадкове знайомство переросло у кохання. За декілька місяців після окупації півострова Віктора Безпальченка передислокували до Одеси. Туди, де живе його дівчина Тетяна. Здавалося, доля звела їх назавжди, а щастя буде нескінченним. Не варом держатися! Варто! Разом з іншими 23 українськими моряками старший матрос буксиру Яника Пуввіктор опинився у російському полоні. Завдяки Тетяні та волонтерам закоханих розписали просто у СІЗО. Добились свого, як говориться, в любві нету ні преград, ні розстояння. Після 9 місяців ув'язнення Віктора звільнили під час обміну полоненими. Тоді почалися приготування до справжнього весілля на рідній Херсонщині. Вона чекала, сильно чекала. Такі, мабуть, мало таких, хто так чекає. Вона їздила до нього скільки. На урочисту церемонію прийшло багато гостей. Подію організували на березі Дніпра неподалік Херсону. Безпальченко Віктор Анатолійович і Шевченко Тетяна Сергіївна оголошуються чоловіком і дружиною. Ваші овації молодому подружжю Безпальченко! Знову біла сукня і знову обручки, як і в Лефортово. Втім, саме весілля на батьківщині родина Безпальченків вважає справжнім. У нас зараз свадьба. Тоді у нас була розпись. Був, знаєте, повод увидіться, тому що за все время, ви ж знаєте, нам не давали ні свідання, ні спілкування ніякого не було. Вот. І це іменно були ті моменти щасливі для нас, що ми могли друг друга обняти, поцілувати. Вот. І теж якийсь такий символічний день був для нас. Сьогодні ж це особливе, це серед наших друзів, рідних. Вот. Це вже друга атмосфера, і ми дуже щасливі і раді. Серед запрошених родичі – волонтери, чиновники. Але особливі гості звільнені з полону моряки. Після повернення додому вони підтримують зв'язки та товаришують сім'ями. І, здається, це не останнє весілля колишніх бранців. Ця ситуація багато скріпила яких відношень. Тобто, черговий раз просто доказали друг другу, що це дійсно кохання. І я також планую до кінця року теж буде весілля. Та нас багато хто планує. Вже некоторі люди вже порозписувались, там, і командири, і матроси. Розгублені, але щасливі. Молодята зізнаються, що біда лише зміцнила їхні почуття. Тепер вони намагаються якомога більше часу проводити разом і будують плани на майбутнє. Та про те, що Віктор змінив професію, навіть не замислюються. Далі плануємо продовжувати службу. От. Будемо поступати, вчитися. А жити будемо в Одесі. От. В тих подарених квартирах. Да, ждем уже поселение. Попереду кілька днів медового місяця, а далі на Віктора знову чекає служба.
Кравченко, Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсонська область. У холоди без тепла. На Львівщині жителі одного з міст можуть лишитися без опалення. Мер та двоє заступників склали повноваження і пішли у відставку. Андрій Малешко на посаді міського голови пропрацював 4 роки. Каже, через біль у серці вирішив піти у відставку. Я вже не можу тягнути ту лямку. То чого я не повинен це місце звільнити для когось другого, хто, наприклад, може за це взятися? Заяву на звільнення написали і двоє його заступників. До того є депутати міської ради, є секретар ради, згідно закону про статус депутатів місцевої ради, секретар ради виконує обов'язки міського голови. Із місцевої теплоелектростанції звільнилося майже 40% працівників, розповідають співробітники ТЕЦ. Готувати тепломережу до опалювального сезону у місті нікому. Пішов наш начальник ТЕЦ електроцеху, пішов заступник. І зараз залишилися без управління. А усе через заборгованість із зарплати. Грошей працівники ТЕЦ не отримують із середини травня. Компанія-управитель обіцяє частково погасити борги за літні місяці. Єдина умова – працівники мають розпочати підготовку до опалювального сезону. Виплатити людям усе зароблене компанія наразі не в змозі через брак коштів, пояснює її директор. І обіцяє позичити їх у міських чиновників. Запевняє, гроші поверне до копійки і зарплату виплатить, але після того, як мешканці оплатять квита за тепло спожите ще попереднього сезону. Зараз ще вирішимо питання з НКРЄ, щоб вони видали постанову, щоб ми могли отримати з людей кошти за електричну енергію. І там так дуже суттєві суми, і їх вистачить і навіть на повернення цих коштів до бюджетів, які вони нам зараз дають на поворотній основі. 1 листопада ми цю роботу запустимо, направимо людям платіжки, ініціюємо реструктуризацію, аби населенню не було важко це сплачувати. Працівники ж вмикати опалення без зарплати не збираються. Поки нам не заплатять включно з поточною заробітною платою, доти ми не будемо виконувати обов'язки по запуску ТЕЦ. Частково гроші на зарплату позичає обласна рада. Майже 2 мільйони гривень – районні та міські ради. У Новояворівську вже проголосували виділити 300 тисяч. Ще понад 1,5 мільйона дає Яворівська райрада. А 2 мільйони гривень мали виділити із міського бюджету депутати Нового Роздолу. Втім, не проголосували за таке рішення. Пропонують ці гроші позичати у Львівській облраді. Щоб Львівська обласна рада брала на себе відповідальність, в тому числі за те, щоб ці кошти передати приватній структурі. Я думаю, Львівській обласній раді набагато легше буде ці кошти назад потім вибивати, тому що в нас є велика така підозра, що тих коштів ми ніколи і не побачимо. Поки чиновники та керівники ТЕЦ вирішують, коли ж подати тепло у квартири, синоптики прогнозують різке похолодання. Цього тижня температура в день опуститься до 7 градусів тепла, вночі ж до -3. Катерина Сривкова, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львівська область. На Одещині у Білгороді-Дністровському скандал навколо місцевого цвинтаря. Комунальників звинувачують у тому, що вони буцімто знищили братську могилу часів Другої світової. Подробиці дізнавався Андрій Анастасов. Цвинтар Білгород-Дністровського. Біля входу – братське поховання учасників місцевого підпілля. У 1941-му їх розстріляли румунські нацистські війська. Нащадки загиблих часто відвідують кладовище, проте днями були шоковані. Пам'ятник на місці, але могила зруйнована. Замість неї – нове поховання. Тут поєдно порув, бив камінь, фундамент, і тут вони лишать. І скільки людей? 5 чоловік, от вони на пам'ятнику, всі 5 десь захоронені. Трудно представити, що ті люди пережили, коли їх перші вели на розстріл. Серед розстріляних були й жінки, і чоловіки віком до 30 років. Вже після війни їхні останки знайшли на Дністровських схилах та поховали на цьому цвинтарі. Тетяна Курочка тоді була школяркою. Згадує урочисту церемонію, як в подальшому могилу облаштували та демонструє фото сімейного архіву. Зі школи діти з вінками йшли багато. В общем, вся школа йшла. І людей було багато. Принесли сюди, поставили 5 в ряд гробів, ну і захоронили. А потім наші вже батьки зробили от цю опалу, ну, в общем, обгородили і цвіточки зверху посадили. У посадовців міськради люди намагалися з'ясувати, хто дозволив зробити нову могилу на місці існуючої, проте пояснень не отримали. Йдемо в комунальне підприємство, що завідує цвинтарем. Тут наголошують, пам'ятник розстріляним на місці. А ось про братську могилу поруч нічого не знають. Ну, я не знаю, було, не було, там було все в траві.
Если там конкретно их были захоронения, то надо, чтобы они были обозначены крестом, табличкой, как обычно, согласно инструкции. Люди ж стверджують, комунальники все знали. Інакше наступного дня не стали б тишком-нишком вивозити каміння, яке залишилось від зруйнованого фундаменту могили. От іноді я стою на цьому місці, тут 5 могил. Ось видно все, що був фундамент, все видно. Куди нам обертися ще? Не знаю. Ми мовчати не будемо. Хай нас повбивають, але ми мовчати не будемо. Нащадки розстріляних вважають, дії посадовців є актом вандалізму та вимагають відновити могилу. Люди вже звернулися заявою до поліції. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеська область. Колискова для дракона. У Вишгороді в інклюзивному театрі відбулася прем'єра вистави про віру у свої сили та боротьбу з власними упередженнями. На ній побувала і наша Ксенія Барвіненко. 4 місяці репетицій позаду. На сцені останні приготування. Це моє перше виступлення, взагалі, саме перше. І, чесно, я дуже волнуюсь. Маленькі актори повторюють ролі і репетирують останні діалоги. У мене роль воїн. Я нас кидають в жертву дракону, і ми пливемо на лодці. Вот. Потім нас не жирає дракон, а дракон, він добрий. На сцені батьки разом із дітьми. Загалом у спектаклі беруть участь 46 акторів. Це і співаки, і музиканти, і навіть сурдоперекладач. У нас інклюзивний театр, тобто в нас є діти нормотипові, а є діти з різною нозологією, як і фізичною, так і ментальною. Але ми не обмежуємо нікого не за віком, ні за фізичними якимись особливостями. Геннадій із Еммануїлом на сцені також вперше. Батько розповідає, надто довго із сином були лише вдвох. Тож обоє щасливі, що з'явилася можливість реалізувати себе. Прийшло бажання просто не сидіти вдома, не сидіти в чотирьох стінах. Тепер зараз з'явилася куча можливостей. І ми просто користуємося ними. Дякую за те, що существує такий театр. Я ніколи не вчилася тут сьогодні готує. Записала мене папа, вона мене не цілувала, я хотів. А от Марія та Іванка у театрі стали справжніми подругами. Це вже рік пішов, мені дуже подобається виступати. Це на найвищому рівні. Ми репетировали каждые выходные с 10 утра до 6 вечера, а также на неделе иногда, как получалось. Режисер розповідає, «Колискова для дракона» – це історія про страхи та упередження, з якими зіштовхуються дітлахи, а особливо ті, які мають інвалідність. Чому «Колискова для дракона»? Тому що ми підіймаємо теми страхів, упереджень, з якими зіштовхується кожна людина. І ці страхи і упередження, вони заважають бути відкритими. Ксенія Барвіненко, Володимир Дєдов, телеканал «Інтер». У Каліфорнії оголосили надзвичайний стан і масово евакуюють людей через масштабні лісові займання. Полишити свої оселі мають близько 180 тисяч громадян. Вогонь у притул наблизився до населених пунктів, знищив декілька будинків. Близько 100 тисяч людей залишилося без світла. Приборкати полум'я намагаються 1500 пожежників, проте воно швидко поширюється через сухе повітря та сильні пориви вітру. 8 мігрантів виявили у причепі холодильнику у французькому порту Кале. Серед них було 4 дітей. Усіх госпіталізували з легким обмороженням. Митники знайшли нелегалів, коли фура заїжджала на паром, який прямував до Великої Британії. Двох водіїв вантажівки затримали. Поліція з'ясовує, чи не пов'язаний цей інцидент із тим, що стався у Британії. Там, нагадаю, минулого тижня виявили фуру з 39 тілами нелегальних мігрантів. До 84 зросла кількість загиблих унаслідок нової хвилі антиурядових протестів в Іраку. Поранених понад 3,5 тисячі. Демонстрації в країні тривають уже більш як місяць, проте з минулої п'ятниці вони стали більш радикальними. Протягом останніх 3 днів мітингарі спалили понад 90 урядових будівель і штабів політичних партій. Так протестувальники хочуть привернути увагу уряду до безробіття та корупції в країні. У відповідь силовики застосовують сльозогінний газ і стріляють у мітингарів.
У французькій столиці з'явилася нова професія – виловлювач скутерів із річки. У місті надмірна кількість двоколісного транспорту, причому скутеристи часто не можуть упоратися з кермуванням і опиняються в сені. Більше подробиць знає Аліса Орлова. 15 самокатів за 3 години. Такий своєрідний улов вдалося дістати з дна сени команді виловлювачів скутерів у Парижі. Ці чоловіки не волонтери або ентузіасти, вони працюють за гроші. Не так давно у французькій столиці з'явилася нова професія – виловлювачі самокатів з річки. Річ у тім, що останнім часом популярність цього транспортного засобу б'є усі рекорди. Відтак багато з них через необережність користувачів падають у водойму. Компанія, в якій працюють хлопці, займається переробленням цих рулерів. Загалом робимо так. Чекаємо, коли гак опуститься на дно і спокійно тягнемо вгору. Зараз він з'явиться. Оп, зірвався. Створення патруля з очищення русла Сени спричинено, зокрема, глобальним попитом на електричні скутери. Їхня популярність призвела до того, що вулиці європейських мегаполісів заповнили недбало припарковані або просто покинуті самокати. Все це неабияк дратує жителів. Я щодня прогулююся уздовж Сени і бачу, що за останні кілька років вона дійсно стала дуже брудною, тому це відмінна ідея. Але ще краще привчати людей поводитися так, щоб електричні скутери не потрапляли у річку. У Парижі наразі є близько 20 тисяч прокатних електроскутерів, що належать десятку різних компаній. Мер міста Анна Ідальго назвала цей вид пересування причиною анархії, а міністр транспорту Елізабет Борн заявила, що в місті діє закон джунглів. Тож тих, хто полюбляє поганяти на скутері, вирішили обмежити певними правилами. Від суботи, 26 жовтня, стати на скутер можна лише з 12 років. Їздити тротуарами заборонено, окрім як у спеціально відведених місцях. Але і там їхати можна буде лише не швидше, ніж рухається пішохід. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Індуїсти всього світу почали відзначати свято Дівалі – фестиваль вогнів. Увесь тиждень люди святкуватимуть перемогу добра над злом, світла над темрявою. Головними прикрасами фестивалю є традиційні ліхтарики, свічки та фейерверки. Він триває 5 днів, кожен присвячений своїй релігійній історії та має своє особливе значення для вірян. Таким видався ранок понеділка. Наступний випуск новин буде о 12:00. Я прощаюся до завтра. Вдалого вам дня і успішного робочого тижня.